приоритет на 2016 рік наших завдань, завдань українського парламенту, має бути в тому числі і вирішення питань розвитку національної економіки. Всі ми розуміємо, що будь-які плани соціального характеру, будь-що, ми можемо впроваджувати тоді, коли буде сильна економіка, коли будуть нормальні, створені нормальні, якісні робочі місця, коли люди будуть мати кошти для того, щоб прийти в магазин, купити те, що для них є необхідним. Тому пріоритет номер один – це національна економіка. Звісно, нам потрібно і далі проводити зміни в системі управління країною. І очевидний факт того, що якщо ми не проведемо децентралізацію, якщо ми не розкладемо все по полицям, хто чим в нашій країні має займатися, а основою відповідальності, я вважаю, має бути місцеве самоврядування та влада, яку ми обираємо кожного дня в своїх містах, селах, селищах, то без розподілу цих повноважень, розподілу цих компетенцій, навряд чи нам вдасться навести порядок, і ми завжди будемо боротися з тим бардаком, який ми маємо, який став притаманним за 24 роки для нашої держави. Тому дуже важливо, щоб ми провели реформу місцевого самоврядування.